За фактом смертельного випадку працівника на підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» буде створено спеціальну комісію. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки управління Держпраці області Олександр Малютін. За його словами, спеціальну комісію буде проведене розслідуванням, за результатами якої буде прийняте відповідне рішення. Додає, минулого року кількість смертельних випадків на підприємствах області зросла. На сьогоднішній день, в тому числі смертельних, 19 випадків у 2020 році, це на 8 випадків більше, ніж було у попередньому році, було 11 випадків. За словами чиновника, у 2020 році на Хмельниччині зріс і виробничий травматизм. Так, минулого року зафіксували 325 травмувань на підприємствах краю. У 2019 році таких випадків було 131, тобто на 194 більше, каже Олександр Малютін. Пояснює це так. Збільшення травматизму відбулося в основному за рахунок захворювання медичних працівників на COVID-19. Нагадаю, вчора пізно ввечері на території котельні Хмельницького міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» загинув 64-річний працівник. Про це Суспільному розповів начальник рятувального відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення Олександр Вінницький. Каже, в оперативно-координаційний центр подзвонили медики та сказали, потрібно витягнути тіло чоловіка зі шнека для подачі деревної тріски. За його словами, бійці аварійно-рятувального загону спецпризначення за допомогою екскаватора навантажувача розчистили дерев'яні тріски та деблокували загиблого. На території котельні, бункер подачі тирси, потрапив чоловік та була потрібна допомога по його деблокуванню. Особовим складом рятувального відділення за допомогою інженерної техніки проведено деблокування тіла загиблого та передано його працівникам поліції. Обставини загибелі чоловіка, додає Олександр Вінницький, встановлюють правоохоронці. За словами речниці Хмельницького районного управління поліції, головного управління Нацполіції області Людмили Берестовської, тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, працівниками Зарічанського відділення поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 2 статті 271. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. За словами Людмили Берестовської, максимальне покарання за цією статтею передбачено до 7 років позбавлення волі.